Сьогодні ми розглянемо з вами ферментативне розщеплення складових їжі в травній системі людини. Сам процес надходження в організм речовин, які забезпечують його життєдіяльність, називається живленням. В організм надходять білки, жири, вуглеводи, мінеральні солі, вітаміни та вода. У шлунково-кишковому тракті відбувається механічна та хімічна обробка їжі. Складні органічні молекули розщеплюються до мономерів. Так, білки – до амінокислот, складні вуглеводи – полісахариди – до моносахаридів, жири – до гліцеріну та жирних кислот. Потім прості продукти, що утворились, усмоктуються в організмі. Цей процес – травлення. Механічна обробка їжі – це її змочування, подрібнення та перетирання. В хімічній обробці беруть участь спеціальні травні ферменти, які називаються ензими. Вони забезпечують біокаталіз, прискорення процесів у мільйони та мільярди разів. Відомо більше 2000 ферментів. До органів травлення відносяться травний канал та залози. Канал – це ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, тонкий і товстий кишечник, що закінчується прямою кишкою з анальним отвором. Травні залози – це слині, жовчний міхур, підшлункова залоза і печінка. На схемі показано поетапне ферментативне розщеплення їжі, починаючи з ротової порожнини. Полісахарид крохмаль розщеплюється амілазою слини до дисахариду мальтози, яка потім ферментується мальтазою. Розщеплення до моносахариду глюкози. В слині є лізоцим, який ліквідує мікроби. В цьому його антибактеріальна дія. Та є муцин, формує харчову грудку. Шлунок. В ньому їжа знаходиться від 4 до 6 годин. Додається дія ферменту пепсину. Розщеплюються білки до пептидів. Ліпаза емульгує жири. Хімозин перетравлює білки молока. Активує всі ферменти. Муцин запобігає ушкодженню слизової оболонки шлунка. Далі підшлункова залоза. Тут діють трипсин та хімотрипсин. Розщеплюють полісахариди до амінокислот. Лактаза бере участь у перетворенні лактози. Продовжують працювати ліпаза, амілаза і мальтаза. В печінці та жовчному міхурі всі зазначені ферменти продовжують розщеплення та сприяють смоктуванні простих продуктів. У кишечнику фермент нуклеаза розщеплює нуклеїнові кислоти, а також дорозщеплює всі вищі позначені продукти до мономерів – глюкози, гліцерину, жирних кислот та амінокислот. Тонкий кишечник має 5-7 метрів завздовжки. Він складається з трьох відділів – 12-палої кишки, порожнистої кишки та клубової. Всмоктуванням в тонкому кишечнику піддаються амінокислоти, олігопептиди, моносахариди, наприклад, глюкоза, гліцерол, жирні кислоти, вода і електроліти. Амінокислоти та моносахариди транспортуються безпосередньо в кров і поворотні вені надходять у печінку. Жирні кислоти та гліцерол спочатку йдуть у лімфу, а потім в кровотік. Всмоктувальна поверхність тонкого кишечника досягає 200 метрів квадратних за рахунок ворсинок, яких на 1 см квадратний слизової оболонки 3000 ворсинок. На кожній ворсинці є близько 1500 мікроворсинок. Таким чином, на 1 см квадратний міститься від 50 до 100 мільйонів мікроворсинок. Продукти розщеплення розносяться кров'ю до всіх клітин організму, де з них утворюються нові, властиві тільки даному організму органічні сполуки.